Вони повертають світло українцям, ризикуючи життям. Енергетики, які без того мають чимало роботи після масованих ракетних ударів по інфраструктурі, годинами працюють без перепочинку на пошкоджених вибухових ділянках мережі. Та ціна світла під час війни буває за високою. Як працюють енергетики в Запоріжжі? В репортажі наших кореспондентів. Вони не говіркі та зосереджені, адже їхній фронт цієї війни надважливий. Після чергового щільного обстрілу росіян енергетики терміново лагодять мережу. Ця лінія на 35 кВт була перебита скалками під час ракетної атаки на кількох ділянках. Варвари лишили без світла побутових споживачів та комунальників. Із-за обстрілів пошкоджено 2 повітряні лінії. Від даних ліній здійснюється електропостачання комунальної сфери, теплопункт. І приблизно 2500 споживачів на сьогодні залишається без напруги. Приблизно відновлення займає приблизно 5-6 годин. Часто їм доводиться працювати під гуркіт артилерії та свист уламків. Це біля лінії фронту. Зізнаються, там лячно, та все ж хтось має виконати цю роботу. Ощущение очень неприятно. Понятно, что ты слышишь, если ты слышишь, что оно летит, то значит оно летит не к тебе. Но ощущение, поверьте, я там тоже бывал, такое. К землі тягне поближе прижатися. Під час війни, кажуть енергетики, ціна світла в оселі буває за високою. На жаль, ми маємо трагічну статистику. 2 наших співробітників Оріхівського міжрайонного РЕМу загинули безпосередньо під час виконання ремонтних робіт на лінії. По них прилетіло прицільно. Ми маємо 8 поранених під час виконання службових обов'язків. Енергетики укотре закликають людей економити енергію, навіть коли її, здається, удосталь. Це те, що треба робити кожному українцю. Чому? Тому що в умовах дефіциту виробництва електроенергії високий рівень споживання може призвести до блекаутів. За майже рік війни фахівці Запоріжжяобленерго повернули утрачене через обстріли світло 1,5 мільйона споживачів. Та попри щоденну тяжку і ризиковану працю, героями вони себе не вважають. Герой он на передовой. А мы поддерживаем просто, чтобы людям сохранить быт, хоть какие-то удобства и условия. Андрій Почтів, Артем Дежанков, Факти СІТВ, єдині новини.